Вінниччина голосувала чи не найактивніше в Україні. Місто-рекордсмен із відвідування дільниць в області – Жмеринка. В електоратних вподобаннях ми схожі з іншими регіонами країни. У нас так само лідерує Петро Порошенко. Загалом 25 травня у нас минуло зразково. У цьому переконані як міжнародні спостерігачі, так і вітчизняні волонтери. Підрахунок голосів у місті та області добігає кінця. Організатори тим часом аналізують допущені помилки, ламають голову, як же їх не повторити. Ростислава Зарубінська продовжує тему. На Вінниччині чи не найактивніше голосували на президентських виборах. Явка склала понад 70%. Найбільше до дільниць приходили у Жмеринці – 81% виборців. Вінниця – на другому місці. Щоправда, саме тут лідера перегонів підтримала майже 3/4 електорату. У найближчого конкурента – не більше 10%. Загалом, вважають експерти, у нашому регіоні вибори відбулись чесно, без суттєвих порушень. Кажуть, навіть у виправних колоніях люди робили свій вибір без впливу адмінресурсу. Вибори на Вінниччині відбулись демократично, відповідали вибори всім нормам цивілізованого суспільства. Фактів грубого порушення виборчого законодавства як під час передвиборчої кампанії, так і в день виборів не зафіксовано. Незважаючи на прозорість волевиявлення, під час підрахунку голосів все ж не вдалося уникнути проблем з оформленням та здачею виборчої документації, кажуть спостерігачі. На ранок після виборів на 12-му кружкомі утворились черги. Там намагались відзвітуватися представники майже 30 ДВК. Половину з них відправили на дільниці уточнювати дані. Це при тому, що вночі сервер ЦВК не працював. Уже можна було, я не знаю, ну вже 50 разів на калькуляторі і навіть вручну просто стоблик сложити ці цифри і не їздити потім туди-сюди, не переділати протоколи. І коли ми там по телефону успокаивали некоторые горячі комісії, які готові були все бросити і розійтись непонятно до якого времени. І так сказать, лично приходилось виїжджати і говорити: ребята, ви перевірили протокол? Да, у нас все нормально, все б'є, цифра к цифрі, все красиво, все то. Утро прийшло, люди потянулись мішками в окружну комісію, казалось, що от 50 на 50. Проблеми з документацією, вважають експерти, це привід говорити про необхідність професійних комісій, які б утворювались не за політичними квотами. Принаймні, голова, його заступник та секретар повинні відповідати певним критеріям. Ба більше, виборча система потребує змін. Україні потрібен виборчий кодекс. Адекватний, зважений, нормальний виборчий кодекс. Ми не можемо міняти під кожного кандидата, під кожні вибори ситуацію, яка складається. Ну, ми не можемо підігрувати під когось, подобається, не подобається, ліві, праві. Ми маємо мати єдине усталене правило, які знають знати всі, і вони не мають мінятися. Знавці виборчого процесу переконані, на хід місцевих виборів 2015 суттєво вплине децентралізація влади, яка має розпочатися цьогоріч. Тож припускають, обиратимуть владу на місцях вже за новою конституцією. Ростислава Зарубінська, Олександр Малий, телеканал «Віта».